Ліфти для дітей та молоді з інвалідністю в Коломийському єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг облаштували підйомну платформу. Зробили це завдяки проєкту «Право на сім'ю», який реалізовує Міжнародний благодійний фонд SOS «Дитячі містечка Україна». Омріяна підйомна платформа для дітей та молоді з інвалідністю. Так, про, здавалося б, звичну для закладу річ, де працюють з маломобільними групами людей, відгукується керівниця єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг Ірина Трачук. Досі у відділенні комплексної реабілітації, де відбуваються різноманітні корекційні заняття та дозвілля для дітей і молоді з інвалідністю, була підйомна платформа, але лише до другого поверху. На третій поверх приміщення дістатись було складно. І це є великим облегшенням для наших працівників, бо деколи, якщо заняття було на третьому поверсі, то дитину треба було нести на руках або просити когось, щоб поміг перенести. Наразі заклад відвідують 33 молодих осіб з інвалідністю та 45 дітей з інвалідністю. Тут постійно розширюють спектр послуг. Найближчим часом хочуть забезпечити можливість кількаденного перебування. Бо тут тільки денного перебування, тобто зранку привезли, можна вечором забрати. Але є деколи, щоб, скажімо так, дати більшої такого можливості розвиватися батькам, десь колись є і медичні треба обстеження пройти. У нас є слідуючий проєкт тут, це, скажімо, такий готель на кілька номерів, до 5 до діб, щоб була можливість залишити батьків. Вдалося встановити ліфтову платформу завдяки проєкту «Право на сім'ю», який реалізовує Міжнародний благодійний фонд SOS «Дитяче містечко Україна». Ділиться Антоніна Загроцька, національна менеджерка проєкту «Право на сім'ю». Ці інфраструктурні об'єкти – це насправді ще, окрім соціально важливої місії для ось цих дітей, які будуть ним користуватися, співробітників, це так. Також є приклад для інших громад, для бізнесу, для інших організацій інвестувати саме в людей. Тому що насправді це дуже важливий сервіс. І якщо ми розберемо, бо ми вже тепер цей шлях пройшли от зараз, під час війни, з шаленими цінами, але ось цей суттєво важливий, буквально життєво важливий для дітей ліфт, він коштує всього-навсього 1,5 мільйона гривень в інвестиції. Звісно, що для однієї людини, громади це досить суттєва сума, але в нас є національний бізнес, який, на щастя, працює, процвітає, і ми хочемо показати і закликати, що саме такі інвестиції зараз дуже потрібні, і вони стоять поряд з інвестиціями, які для Збройних сил України, і так само для дітей, бо це наш людський капітал, який, власне, буде відроджувати нашу країну. Забезпечити не лише необхідними матеріальними речами, а й інформаційно підтримати громади та людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Ось одна з основних місій Міжнародної організації SOS «Дитячі містечка». Зокрема, в Україні у двох областях – Київській та Івано-Франківській – організація втілює проєкт «Право на сім'ю», розповідає Алла Котляр, менеджерка із соціальної сфери Івано-Франківського обласного центру укріплення сім'ї. Наразі в Івано-Франківській області він реалізується в трьох громадах – Городенківська, Коломийська і Івано-Франківська. Маємо з вами всі за честь бути присутніми тут, представити наше спільне таке набуття, це встановлення зовнішнього ліфту саме в єдиному центрі надання соціально-реабілітаційних послуг. Окрім того, що спільно відкрили нову ліфтову платформу для дітей у межах проєкту «Право на сім'ю», його учасники, представники соціальних сфер із 9 громад Київщини та Прикарпаття, ознайомились із роботою єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг у Коломиї. Дня я вражена такою будівлею, вражена неймовірним колективом, який надає такі послуги дітям з інвалідністю. Це є допомога сім'ям. Особливо, ви знаєте, кожної жінки потрібен якийсь час для себе. Перебуваючи тут дітки мають можливість отримати якісну допомогу, кваліфіковану як і реабілітаційно, так і соціально, але також мають можливість отримати мами. Жінки, які мають можливість відпочити. До слова, облаштування ліфтової платформи – це не перший спільний проєкт міжнародної організації та Коломийської громади.